якщо не бренд не створений, то літератури не існує для них. Тому що дуже багато джерел інформації, і люди в основному дивляться телебачення, література займає не перше місце, тому пересічний читач, він може не знати зовсім про існування наших письменників. Але тут інше питання. От, я про це довго думав, тому оскільки я також не хочу в цій ситуації, що всі українські письменники, в мене також виходили книжки за межами України, і я вважаю, моя позиція така, що ми не повинні заморочуватися, тобто ми повинні бути самодостатні. Це зв'язано із, взагалі, зв'язано з конкурсом українця, не тільки українці, але то це також не подібні проблеми, що ми повинні жити самодостатнім життям. От, наприклад, ті самі скандинави, вони живуть, вони собі, якщо їм вдається, вони виходять на ті зарубіжні ринки, їм вдалося бренд створити. Але ми не повинні себе бачити очима цих західних, скажімо, людей, що вони, от ми для них ніхто. А чому має бути хтось для них? Ми самі по собі, у нас велика країна, ми, я коли жив на Україні, першу половину свого життя, я не уявляв якоїсь величини країни. Ви знаєте, живу і живу. Коли я жив в Литві, де 3 мільйони населення, коли я відчув, що таке бути литовцем, і коли ти 3 мільйони, відчув, 3 мільйони українців. Це яке відчуття? Це на межі крок безодніця знаходиться. Ще крок і тебе нема. Ну, звичайно, це їм дало більше сили волі відстояти свою країну, бо інакше вони близні буде. Нас велика країна, ми більш розслаблені. Ми так, типу, а у нас багато, всіх не знищить. Ну, насправді ми маємо цінувати те, що з точки зору історії, культури, ми також ми не гірші. В нас є такі історичні пам'ятники, такі давні чи історичні традиції, починаючи з Трипілля і з тих років пройшли, ми не гірше за інші народи. Інша справа, що це в них розкручено. На Заході якась найменша дрібниця, яку знайшли 2000 років тому, вона розкручена, там і туристи їздять. Я не знаю, чи є масові потік туристів в Трипіллі, я не знаю. Це ж цивілізація, яка співвідносна з єгипетською. Але ж це значить від того, що як це зроблений піар. Розумієте? Тобто ми повинні розуміти, що є світ піару, який зроблений, і є світ реальності. Ми в реальності ми не є гірші ні історично, ні і, очевидно, не знаю. Не хочу сказати, що тут важко прийняти культурний рівень українців там, і тих же американців. Я думаю, що українські письменники вони не менш там ніж ж американські. Тому що феномен, що тут вже говорилося, що друкується 90% перекладів з англійської, це не є нормально. От. Але так є такий факт. І заморочуватися тим, що ми попадаємо, от я пригадую, я відвідую магазини книжкові у Франції, в Парижі, знак такий, це такий величезна територія, як стадіон. Також цей магазин, де можна загубитися. От. І я йду, шукаю, де тут наш регіон. Ти йдеш, з кутку, там є такий відділ, називається перекладна література, значить, з них 90% з англійської, там 5% з німецької, з російської 1%, а української 0,1. Розумієте, це що? Це виходить, що ми повинні вже вважати себе ніким, нулем. Це неправильна позиція. Ми повинні розуміти, що ці люди, вони також суб'єктивні, вони є жертви того піару. І це не означає, що ми не повинні робити кроків в напряму до пропаганди цієї літератури нашої і завойовувати позиції, про що вже говорилося. Це тобто дві сторони. Одна сторона, ми є самодостатні, і ми не заморочуємося, ми не живемо цим фокусом неповноцінності. З іншої сторони, ми стараємося все-таки створити цей бренд. Чи це дасть інша справа, тут має допомогти держава. Якщо держава не допоможе, це практично те, що відбувається зараз, це якийсь ентузіазм окремих людей, окремих організацій, громадських. Наприклад, в Литві існує державна інституція, яка є відповідальна за пропаганду литовської літератури у світі. І люди на зарплаті сидять, розумієте, там є 5 людей, які тільки цим займаються, щоб пропагувати літературу. Не знаю, в Україні немає такої організації. Яка держава, це має держава подати кошти. От я був на книжковому салоні в Парижі кілька разів. Я бачив, на якому рівні це, ну, це
практично держава майже нічого не вкладає. Практично. Тобто, якщо це буде задіяно державні якісь і кошти, і громадські організації, так я думаю, що цей бренд української літератури, правильно було сказано, він буде рости. Чи він виросте до рівня бестселерів, я сумніваюся, тому що це не є питання. Ну що таке бестселери? От ми кажемо, ми тоді будемо існувати на мапі заходу, що ми будемо мати автори бестселерів. А шляхи бестселери, якого вони рівні. Розумієте, треба вирішувати, яку ми хочемо літературу пробувати. Почнемо писати детективи а-ля скандинавські, можливо, і ми проб'ємося. Але чи це буде наша мета? Дякую, пане Ярославе. Зараз пан Юрій має якусь коротку ремарку, правда? Бо я потім на вас маю окремі плани, ви, напевно, здогадуєтеся. Я бачила дуже жваву дискусію між Ростиславом і пані Вірою, тому зараз Юрій Володарський, а потім я передам слово. Мы с Ярославом Мили только что познакомились, а этот человек уже успел меня очень сильно расстроить. Он сказал все то, что собирался сказать я. У нас еще есть другой пункт программы. И тут у меня сейчас будет просто комментарий к тому, что говорил Ярослав. Вчера я ехал во Львов в одной машине с русским поэтом Бахытом Кенжелевым, которого, может, знают не все, один из ведущих русских поэтов, и с Александром Ирванцом, которого все здесь знают. Вот, и речь шла именно об этом. Кенжелев говорил, мы неизвестны в мире. Россия – это глубокая провинция. Ирванец говорил, ну что ж тогда уже говорить об Украине. После Солженицына говорил Кенжелев, никого из русских писателей в массовой западной культуре нету. Ну да, у нас что говорил Ирванец, в общем, понятно. Это, естественно, не трагедия, об этом тоже сказал Ярослав. Ярослав сказал и о скандинавской литературе. Я вот комментарий давал книге Юэй, вспоминал норвежскую литературу конкретно. И тут у меня сейчас вопрос к аудитории. Кто может назвать норвежских современных писателей? Каких? Раз. Два. Юстен Гордер. Три. Дві людини назвали троє. Отлично. Якобсен, Куртик, по-моєму, не помню точно ім'я. Крістенсен, Фрабеніус. Шість писателей, ну от як-то ми назвали, да? Шість норвежських писателей. Сказати, що норвежська література зараз гораздо краще, ніж українська, я не можу. І от це якраз тема піара, яку вначале Ярослав сказав в кулуарах. Взагалі-то я не дуже люблю піар. І тут же опроверг сам себе, що він нужен. Він дуже нужен, на мой взгляд. На Украине есть что предложить миру. Нужно это делать, но на это нужны деньги, и деньги большие, государственные. Сами понимаете, что это серьезная проблема. Дякую, пане Юрію. В мене чесалися руки на тему піара запитати пані Ольгу. Тому що тема піару і співвідношення якості твору і розпіареності твору – це, як правило, дуже часто якісь взаємовиключні величини. А потім я попрошу Ростислава Семківа розказати, бо досвід видавництва «Слово Скип», він дуже унікальний в цьому плані, щоб українська література виживала за межами України. Отже, пані Оля, як журналіст, піар і якість літератури – це взаємовиключні поняття чи що це? Я якраз, як ви сказали, я не письменник, не критик, не спеціаліст, я той, хто, як ви кажете, переймається долями, зокрема і долею літератури. Тому мені пані Віра сказала, що вона може сказати все те, що ніхто не може сказати і їй це пробачить, а я та людина, яка може сказати все, і ви мені маєте пробачити, я думаю, в зв'язку з такою своєю позицією. Про піар, напевно, я і хотіла сказати, ви згадали, але трохи, може, інакше. А знаєте, ну от я можу сміливо сказати, що я той мамонт, який є живий мамонт, який пам'ятає Ярослава Мельника. Він сьогодні, ми вперше з ним зустрілися через 30 років. І він сказав, що їхав в Україну і думав, чи хтось його ще пам'ятає, а виявляється, це я. Я дуже-дуже пам'ятаю молодого Мельника, який тоді звів таку бучу в українській літературі, пресі, тоді сперечались між собою метафористи, споглядальники. Це була страшна
така колотнеча, яка, так, але це був процес літературний. Я це пам'ятаю, і я сумувала за ним, я не знала, де він зник. А виявилося, що наш посланець з України, добровільний, не знаю, затворник, живе в Прибалтиці, його вчать в школах, його читають у Франції, його цитують, а ми нічого про нього не знаємо, не пам'ятаємо, як ніби його не було. Я розумію, що мінусом самотності, ну, в принципі, він обрав самотність свідомо, і мінусом самотності є те, що до неї часом звикаєш, і вона так тобі подобається, що вже нікого не хочеш бачити. І він це переступив у собі і повернувся до нас. Тому дуже цікаво почути його думку. Оскільки я переймаюся все ж таки літературою на мапі України, я багато їздячи країнами, про це думаю, спілкуючись з людьми. Мене часом запитують, от нещодавно у мене була одна розмова з шведом, який питав, а у вас є українська мова? Вона жива? Кажу, так. А література у вас є? Є, кажу. А ви її підтримуєте? Кажу, так. А яка у вас є література? І я мусила як наспівати, як кажуть, як Карузо насправді співає, тому що сказати, почитайте шведською нашу таку-таку книжку, не могла. Я могла сказати... Чому? Є перекладу Андруховича шведською. Це чудово, але тільки Андруховича. Якраз я про це хотіла сказати, що у нас є точечні прориви, і це ми завдячуємо цим, саме тим людям. От Жадан, якого переклали російською мовою, і росіяни можуть вільно тепер обговорити, наприклад, Борисовим грав. А ось Андрухович, який також це завдяки його особистій діяльності довголітній. Забужко, яка також для себе знайшла цей шлях і турує його. А, ну, наприклад, нещодавно Тимофій Кривий, Царії переклався. І так це також була його ініціатива. Тобто всі ініціативи йдуть від нас. Але він якраз сказав, що в нього на презентації в Швейцарії запитали, коли говорили про його роман, то мало розуміли, про що йдеться, як коли говорили про Україну, і якась пані, виступивши, сказала, що у нас дуже поганої якості українські презервативи. Вона думала, в принципі, вона мала на увазі радянські. Але Україна – це було щось таке, що навіяло їй знання про цей край, де ми з вами живемо. Чи повинні ми піарити свою літературу? Так само, як і свою країну, я думаю. Тому що ми, звичайно, дуже самодостатні. Ми горді, у нас прекрасна, справді, культура. Але для того, щоб жити у світі, ми повинні дбати про відкритість і про те, щоб світу бути привабливими. Адже з вивченням української мови в Європі, на Заході, ще гірше, ніж у нас із вивченням англійської, я б сказала так. Тому треба думати, як допомогти світові нас пізнати, як прочитати, зрештою, от як мені шведові дати прочитати українською мовою ті сльози, які виплакали поети українські, бо кажуть, що вони не перекладаються на інші мови. Перекладаються. Де знайти цих перекладачів? Шукати. Як їх шукати? Можна, наприклад, заходити через культурні центри, якщо ми дбаємо про це, в інших країнах. Можна думати про гранти і різні пропозиції для іноземних студентів, яких залучати сюди для вивчення мови, культури, для того, щоб вони також могли нести український бренд у світ. Тобто ми не можемо замикатися. І знаєте, деякі письменники, коли виступають на теми сучасної української літератури на Заході, їх, коли починають слухати, вони розуміють чи запитувати, не розуміють, що все про себе треба розповідати, починаючи за царя Омелька, бо треба ще розказати історію того, що всього нас, що перед нами було. Тобто я би вважала, що наша сучасна література українська почалася навіть не в 91-му році, а трохи раніше. Ну, от там, де ми з Мельником були ще молоді, наприклад. Тобто, що би я робила, наприклад, нещодавно ми провели український день у Європарламенті. Ми зібрали там політиків, журналістів, всіх, хто бажав прийти на цей український день. І ініціатором цього, до речі, знову ж таки, був європейський парламентар
Донський, дуже відомий чоловік, професор, він казав, якщо ви хочете пізнати Україну, то ви слухаєте не тих політиків нечисленних, які приїжджають і говорять тут дурниці, а почніть з історії літератури України. І він запросив туди Андрія Куркова, запросив перекладачів. І в політичних стінах про Україну говорили зовсім інші люди, зовсім іншому контексті. І це було цікаво. Вони розуміли, що вони не просто не знають нічого про нас, а вони хочуть про це знати. Тому всі запитання, які ми там чули, вони були зовсім про інше. Тому я вважаю, що піарити, ну, може це не те слово, але нам потрібно самим йти до людей, щоб вони нас вивчали. Так би я сказала. Дякую, пані Ольга. Я обіцяла передати мікрофон Ростиславу Сенькіну. Як ви знаєте, видавництво «Смолоскіп» починало видавати українські письменники. Я на секунду узурпую. Так. А я про що? Аби сказати, що в найглухіші 90-ті роки прийшов якийсь хлопчина, швед, з неймовірно складною для мозапам'ятовування прізвищем Могилянці, і сказав: «Пані професор, я дуже хочу перекладати українську літературу». Він вивчив у нас українську мову і успішний перекладач з української Швеції, так що треба боятися. Прошу вас. Дякую. Я перш ніж там скажу про досвід видавництва «Смолоскіп», дякую. Я хотів розказати дві історії, одну оптимістичну, другу таку повчальну. От оптимістична, вона дещо перегукується з тим, що щойно сказала Віра Павлівна. От один раз я мав нагоду також говорити про українську літературу перед аудиторією американських студентів і, ну, вірніше, про Україну взагалі. І от на їхнє запитання, а от хто з взагалі українських письменників є от канонічним таким, що всі знають? І я подумав, ну, Шевченко, довге прізвище, не запам'ятаю. Франко, вони політологи, за аналогією з іспанським генералом, запам'ятають. Я кажу, от Іван Франко. На що вони дивляться, вони кажуть, а хіба Тарас Шевченко у вас не вважається центральним поетом? Ми недооцінюємо, і це, очевидно, якийсь наслідок нашого там комплексу неповноцінності, того, що насправді не так вже й про нас не знають. Про нас не знають так само, як про інших не знають. І знають так само, як про інших знають. Я думаю, що українська література зараз на мапі світу присутня, ну, десь приблизно так, як словенська література, скажімо. Словенська література має свого потужного культуртрегера, тобто Славою Жижик, він постійно, коли якісь лекції говорить, то він весь час робить приклади, там говорить Хічкок, говорить про, значить, Кафка, а потім десь там раз якусь про якийсь гурт словенський, рок-гурт згадає, або про якогось письменника згадає, ну, і так воно і відбувається. З іншого боку, повчальна історія, десь років 10 тому є книгарня на бульварі Сен-Мішель, тут це також частково звучало, і я зайшов туди і побачив якраз переклад Андрія Куркова французькою, лежав серед новинок, так, на такому центральному столі, я дуже втішився, думаю, ну от вже є тут Курков, значить, за якийсь час тут будуть і Забужко, і Андрукович, і Жодан. Тобто от вони прийдуть сюди, і це буде прекрасно. І тут заходить чоловік в плащі із дещо безумним поглядом в цю книгарню, і так прямим кроком підходить до двох продавців, а це такі, ну, це недалеко від Сорбони, і там двоє, ну, фактично студентів. Вони так розслаблено сидять біля каси і перемовляються. Він підходить до них цілеспрямовано і каже французькою: «Я б хотів почитати, купити романи Мілана Кундера». Вони роблять паузу, дивляться на нього, кажуть: «А хто це?» І я зрозумів, що радість, вона загалом передчасна. І треба дивитися досить прагматично на ці речі. А вочевидь, прагматичний сценарій полягає в тому, що, ну так, ми знаємо, і це фактично вже сказано, держава, якщо буде мати волю і буде достатньо розумна, достатньо багата, то це важливо, багата і розумна, щоб могти пропагувати культуру, то це буде легше. До тих пір це все хаотично, це ініціативи окремих авторів, окремих людей, окремих видавництв. Якщо видавництва будуть сильними, вони будуть це пропагувати. Звичайно, всі видавництва, які ніхто, якщо сильне видавництво має
Ну, тобто, якщо воно має успіх на внутрішньому ринку, звичайно, в нього буде амбіція підкорювати зовнішні ринки. Подивіться на Бабу Галамагу, це там в цьому випадку працює. Але перш за все це має бути свій внутрішній споживач. От якщо говорити про смолоскип в Америці, який починався від 60-го року, там, то перше, що було зроблено, це налагоджена мережа, скажімо так, споживання всередині української книжки, всередині самої Америки. З'явилися читачі. І тому можна всім нам побажати і авторам, і літературознавцям, і видавцям, щоб були, звісно, щоб збільшувалася власне читацька аудиторія. А нас тішити має, напевно, те, що за останні оцих 20 років, в нас суттєво збільшилася кількість читачів, їх було небагато, реальних читачів, які будуть брати не таких абстрактних, що там, як в Радянському Союзі розкидалося по бібліотеках 100 тисяч, і неважливо, скільки реально читали цю книжку, просто неважливо було. Реальних читачів кількість збільшилася. І на форумі це добре видно. І відповідно ті книги, які і конкурс BBC визнає кращими, це справді вже книги, які відбуваються, які багато хто знає. Ну і тобто процес він триває, він абсолютно нормальний, але якось особливо тішитись з цього приводу, ну ще не випадає. Ми так починаємо йти і це буде. Дякую, Ростиславе. Я прошу мікрофон залишити там, тому що зараз я передам слово Світлані Пиркало, яка є журналістом, письменником і піарником, і про піар літератури ми не можемо не запитати у неї, а потім ми надамо слово Юрію Винничуку. Пане Юрію, ви вже зрозуміли, ми обговорюємо питання, яке місце посідає українська література на літературній мапі світу. Я бачу, що ви там пишете якісь тези, але може я помиляюся. Може, це просто якісь малюнки. Отже, Світлана, про піар, про літературу і що нам з цим усім робити? Перш за все, без піару діла не буде. Це я вам як піарниця заявляю. Ну ми так піар якось ганьбимо, що це такий піар, це таке жахливе, щось чорне. Це в нас зразу виникає перед нашим поглядом ментальні якісь політики, якісь там, не знаю, щось таке жахливе. Насправді, ну що таке піар? Це зв'язки з громадськістю. Це серйозна робота, яку треба робити. Хто її робить, це, ну ми сьогодні вже говорили, що держава її не робить, люди роблять її на індивідуальній основі якісь люди, яким це цікаво. У нас є фонди, які пропагують українську літературу за кордоном, там фонд Ясенюка і так далі. Ну, тобто, наскільки це масово, наскільки це досягає ефекту якогось, це інше питання. Але, в принципі, якісь зусилля робляться. Чи потрібен нашій літературі піар? Ну, так, безумовно, тому що є така... Ну, хтось сказав, не знаю, наскільки це математично правильно, що є на рік 1000 письменників, які заслуговують на Нобелівську премію, які пишуть якоюсь мовою Бенгалії і так далі, а отримує її одна людина, яка пише цією мовою, яка зрозуміла і перекладена тим, хто цю премію видає. Піар – це, в принципі, теж робота досить складна і марудна. Це не, ми якось іноді уявляємо, що це треба комусь заплатити багато грошей, і якось сам по собі видане піар від цього. А що таке в літературі піар чи промоушен? Це треба організовувати якісь зустрічі, водити цього письменника, робити йому зустрічі десь там в різних культурних установах, в різних банках. Мій банк, наприклад, Європейський банк реконструкції і розвитку, час від часу запрошує письменників з тих країн, де ми інвестуємо. Вони приходять в банк, приходять 40-50 людей і говорять з цим письменником чи письменницею на теми близькі до тієї країни. Торік у нас були з Балкан, один хорват, один серб, англійською мовою розповідали про не тільки свої книжки, а про якісь такі загальні проблеми, про десь дискусії, які точаться в суспільстві. Ну і заразом люди розкупили їхні книжки. Отакими от дуже маленькими порціями робиться ім'я і літератури, і кожного окремого письменника. От це, як я вже сказала, робота складна і марудна, тобто її треба робити. Навряд чи буде якась раптова відомість за одну ніч української літератури і українських письменників. Попри те, питання, як мені здається, ситуація насправді досить непогана. Зараз у нас є кілька українських імен, які, тобто люди знають, що Україна є, і Україна в літературному світі присутня. Вона не присутня в вигляді перекладів Гадана чи Винничука, поки що. Ну, присутня, ну, не в масовій свідомості. Але в масовій свідомості вона, в принципі, що таке масова свідомість? Присутня, ну, окей, так, все це відносно. Ну, але ти погодишся, що
що ти там, наприклад, маєш нішу, а є така Марнелицька, яка там висіла на кожному стовпі, там не вона, а її реклама. Тобто, ясно, що це різної якості тексти. І те, що говорив Ярослав Мельник, це теж правда, що є масова література, яка і буде масова. Ви просто від початку, мені здається, це методологічно дуже точно, що ви говорите, виходячи з позиції цих бестселерів, та, і цих масової свідомості. Mm-hmm. Так чи інакше авторам бестселерів Нобелівську премію не дають? Не дають, тому... Ну, тому про що саме на готові? Я не про те, що мені точно. Про те, що, розумієш, може бути переклад, який вийде накладом 1000 примірників, буде розповсюджений лише в університетських бібліотеках, але свідомості цього літературного якоїсь спільноти цей автор буде присутній. Ти розумієш, що, скажімо, навіть той же такий Бродський, він навряд чи він збирав стадіон. Хоча в Америці та в інших країнах. Тому ну, рівнятися, скажімо, на Лодиську, яка висіла, ну, дай Боже здоров'я, хай ви їх досить набирають. Це зовсім різні підходи і методи порівняння цієї популярності. Якщо можна, я потім замовлю. Просто з Ярославом хочу теж пополемізувати, якщо ти хотів це сказати, то з тобою теж. Про відсутність української і російської літератури на Заході. Ну, Ярослав, ну як, ну от ви говорите, що в Франції, та, ну, бестселер, от, навіть бестселер, навіть не книга Лімонова, книга про Лімонова. Минулого року біографія Лімонова стала бестселером у Франції. Це очевидно, про що свідчить. Авторів російських перекладають. Те, що вони не висять на кожному стопі, ну не висять вони, та, але ну, це ж не означає, що їх не знають, коли туди приїздить, скажімо, Пілєвін, чи коли приїздить Сорокін, вони мають свою аудиторію. Ця аудиторія числа, це може бути навіть не 40-50 чоловік, я колись був присутній в якийсь фестиваль, де було читання Сорокіна, там було чоловік 500, це в Берліні було. І тому говорити, що там не присутні, ну, це не зовсім правильно, не зовсім правильно. Тому що, ну погодьтеся, як ти зараз писав Достоєвський, так? Ну, він би, очевидно, теж не висів би там на кожному стопі. Трішки інший зріз, трішки інша, як ти кажеш, ніша. Та, тому відрівняти по тому, що от, немає у нас бестселерів наших, то наші бестселери не перекладаються іншими мовами. Ну так, да, вони не перекладаються. Та. Якось важко уявити, скажімо, щоб перші місця в французьких книгарнях займали детективи мого кума і друга Андрія Кокотюка. Ну, не виявляється. Хіба що якісь такі віддалені перспективи, навіть якщо він почне писати таке-небудь скандинавським псевдонімом. Ну, це, до речі, і навряд чи це потрібно. Просто у нас є інша якась річ, яка може їх зацікавити, є якісь інші речі, про які ми можемо говорити, ми про це вже тут казали. У нас є багато свого цікавого. Так от, як Сергій правильно казав, є різні виміри і можливість присутності в літературі. Є присутність в літературі там, в академічних колах і так далі, і ті для тих людей, які там потім отримують колись Нобеля і так далі. А є Марина Левицька і Андрій Кокотюха, якого, до речі, якби його не хтось серйозно займався, я не бачу жодних перешкод до того, щоб він висів на кожному стопі. Ну, знову ж таки. Ви вимовити Андрійського Кокотюха. Нормально. Ой, нормально. Захочеш замовляти скандинавський прізвище, яку Кокотюху вимовили. Чим важливо, що Марина Левицька є? Хоча такі прізвища, як її, викликають багато кого такі цей напружені вирази обличчя. Українська література для англійського читача – це Левицька і Курков. І той, і інша пишуть не українською мовою, але вони підіймають українські теми, вони описують українські реалії. Як наслідок того, вони коментують в британських засобах масової інформації, дуже популярних на BBC, в Guardian, в The Times і так далі, на українські теми. Це не той вимір, про який говорив Сергій, безумовно, це зовсім інше. Але це теж дуже важливо, тому що пересічна людина, вона не читає ні Левицьку, ні там, ні нікого. От. Але ця пересічна людина прочитає газету «Guardian», і вона дізнається про те, що є там Україна, якесь там є літературне ім'я, яке ця людина теж може не дуже здогадатися, якою мовою та людина писала. Але вона дізнається про існування якоїсь.